Прославити свій професійно-технічний навчальний заклад, а для себе здобути умріяну перемогу. До Тернополя з усієї України з'їхались учні, які опановують професію офіціанта. Урочисте відкриття третього етапу всеукраїнського конкурсу фахової майстерності відбулось сьогодні, а триватиме конкурс 3 дні. За цей час учасники зможуть продемонструвати свої теоретичні знання та практичні навички. Сервірували столи, сервіровка обов'язково, подача відвідувачів. В наш розмовний інтелект, як ми будемо спілкуватися, як подавати, також наливання алкогольних напоїв, серветки складали, також як гарно оформити, якими способами, ну, різне все, що стосується офіціантів. Коли дуже чогось хочеться, то ніякі труднощі не страшні, переконували учасники конкурсу. І казали, такі змагання, як ніщо інше, допомагають стати професіоналами у своїй справі. Найскладніше у нас, в мене, наприклад, нема, бо підхід до того, який я маю, тобто я хочу, і мені то вдається, і то легко йде мені. З цієї професії я доведу, що я чогось вартий. Тобто можна вийти дуже високо в цьому житті. А у Тернопільському вищому професійно-технічному училищі ресторанного сервісу і торгівлі, на базі якого і проводять конкурс, запевняють – офіціант – це фах, який затребуваний завжди, а мета таких змагань – підвищити майстерність обслуговуючого персоналу. А для того, щоб професійність їхня зростала, ми повинні дивитися, що робиться в інших областях, та й не тільки в областях, навіть за межами нашої держави, що робиться, щоб йти в Європу, щоб ми не встидались. А я впевнений, що в нас резерви є, ми вміємо, ми тільки не вміємо себе презентувати. От для того і проводяться такі конкурси, щоб виявляти кращих, показувати Україну, презентувати систему професійно-технічної освіти. І я впевнений, що та система, оті майбутні робітники будуть рухати економіку нашої держави.